Усім привіт, мої любі. Ой. Настрій чудовий, погода чудова. Кожен день ближче до перемоги. І від цього настрій підіймається, підіймається. Кожного ранку дивлюся новини. Ой, тих розбили, тих погнали. І все отак. Так, я приїхала на пошту. А ще ж у мене чудовий настрій. Чудовий настрій, бо в нас тренування повним ходом ідуть. Я вже показувала вам діток новеньких. Ну, не так новеньких, це діти Мар'яни, але ж Мар'яна поки що поїхала, і тренуємо ми з Владою удвох. Зараз я на пошту, бігом закину равликів, відправлю до Києва і ще, ой, не пам'ятаю, ну, то не так важливо. І забираю Владочку. Тепер у нас налагоджено все, як, так, як і раніше було. Я під'їжджаю до пошти, Влада тут живе поряд, і я думаю, що вона буде з Дашою. Так що мої дівчатка вже всі вже разом. Ми працюємо, у нас все добре, настрій гарний, бо я вже казала, бо кожного дня ми ближче до перемоги. Ставте лайки, чи там, як каже Маша з Вікою, побігайки. Нехай будуть побігайки. Ну все, зустрінемося з дівчатками, з маленькими і з нашими у мене на тренуванні. У нас на тренуванні, бо я вже казала, ми з Владочкою працюємо зараз разом. І в мене сьогодні жінки увечері, мої улюблені дівчата, їх теж стало багато. Та навіть я пройшла тренування, думала, усі не помістимося у спортзалі. Так що в нас весело, добре, все побігла. На почті черга, але дівчата мене вже чекають. Бачите, яка в мене замурзана машина, близько не буду підходити. Так, перші вже з'явилися, дивіться, цілих три. Ану ж, гімнастки, бігом, крутимо попами, давай. Віка, крути попою, кажу. О, давай, що ж він? Падає, треба попою крутити. О, дивись, як Лєра крутить. О, я теж вмію. Так. І Влада теж вміє, я вмію, треба крутити більше попою. Влада приймає поповнення. Ну, а так. Ой, такий був гарний настрій. Був. Від слова був, так? Ой, і діти були, і жінки мої улюблені, і все так було чудово. Прибігла увечері, приготувала вечерю, настрій чудовий. Тільки сіли їсти, Боже, якщо загудить, якщо шарахне один раз, потім другий раз. Я вискакую на балкон, дивлюся, люди біжать. Я розумію, куди біжать у бомбосховище. Ой, Боже, спрацювала повітряна тривога і збили. Так, наше ПВО збило дві ракети над Дніпром. Я це можу зараз сказати, тому що влог мій вийде, ну, через пару днів, не раніше, і це вже можна буде казати. Але ж мені зразу подруга з Іспанії, Люда, позателефонувала, що там, як там Віка з Машою з Турції. Ну, інтернет же ж повсюду, зразу повідомлення, що Черкаси бомблять. Це було страшне. Це було, знаєте, і страшно, і смішно. Потім дзвонить мені сестра Ірочка і каже, то теж вони тільки сіли вечеряти, щось гуде. Костя вийшов на балкон, каже, Іра, подивися. Каже, Таня, прямо повіз нашого так балкону
дві ракети. А говорю, Іра, і що? Вона каже, а що? Полетіли кудись у сторону моста. Ну, Кості це апетит не скасувало. Господи, вже не знаю, як сказати. Коротше, сів і доїв. Каже, ну а що? А що робити? Ну, полетіло. Ну, полетіло, і я так розумію, що наше ПВО вело ці ракети до Дніпра, і вже перед мостом, ну, судячи по всьому, ці ракети летіли, щоб зруйнувати міст наш, але ж до моста вони не долетіли, їх збили раніше. Дякувати Богу і нашій повітряній протиобороні. Протиобороні чи обороні, я навіть не знаю. Дякувати нашому ПВО. Отак буде краще. Ой, так, ну що, сьогодні звичайний день. Відвезла Ірочку, приїхала додому. Зараз буду готувати обід. Та і все. Дивіться на цього птаха. Я його зачинила йому, зачинила клітку, бо двері, бачите, відкриті, і Кеті може прибігти, але Кеті щось так спить, просто не хоче, щось у неї настрою тож нема після отих бухів усіх. А тушечку я закрила, а він воно зараз щось буде розмовляти, бо він спочатку отак клюв розминає, розминочка, а потім починає балакати. Але ж він сердиться, коли я закриваю. Як я закриваю клітку, він сердиться. Тошечка, я тебе зараз випущу. Я просто показала, що в тебе все гаразд. От як можна проходити мимо і не знімати оцю мордочку на подушечці? Ну, і засинає. Так, і лапка дергається, отак, на подушечці. Так, то подушечка сіська. Саша сміється, боже, і довоно. От, ой, ну, моя ти зая, моя ти лапочка, отака. Отака, ще тільки похоропіти осталося. Ой, так, лапки, отак. Отак і живемо. Отакої. У нас знов повітряна тривога. Дивися на оцю красу, на оце небо, на оце все. Ой. І повітряна тривога. Що, Кеті, ти прибігла подивитися, так? Бачиш, всі діти біжать додому. Біжать додому. Іди, лягай, Кеті, закриваємо вікно і тікаємо звідси. Бачите оцю чергу? Це я знову приїхала за сиром. Вже вирішила не казати, я знову їду за сиром, а просто вирішила показати. Ось він, той самий сир, а потім до подруги. Отак, мій пакетик із сиром. Ідея, звісно, у Сашки. Ну і от вона, очікувана чашечка кави. Парує. Філіжанка кави. Філіжанка? Да. О, дуже добре. У нас Саша дуже добре розмовляє українською. Я вже теж добре. Ну що, друзі мої, вихідні продовжуються. Сьогодні вже неділя. Вчора наїлися сиру. Сьогодні ще трошечки під'їли. Я нарешті пофарбувала волосся, бо вже дивитися на себе не могла. А ще в мене тут з нігтями катастрофа. Але ж, ні, нікуди не піду, буду підпилювати і чекати на Аліночку. Бо Аліночка, як тільки... Ой, настане тиша. Так вона і повернеться. Так що нічого. Походжу зі своїми нігтями, бо як подивилася, як Віка з Машою у Туреччині робили ногті чи нігті, я вирішила, ні. Щоб там не було, я буду чекати Аліночку. Так, а я зараз їду за товаром для равликів, бо в мене вже закінчився там і мох, і кальцисуміш, і в общем все, що там потрібно.
то я вже домовилася і зараз їду забирати. І ще я зараз поїду до своєї подруги. До подруги, з якою ми працювали разом ще в кондитерському цеху. Тетяна, вона теж Тетяна, моя тьоска. Це ми працювали, Любаша Сургута. Хто дивиться мій канал вже давно, то вже знають, що в мене є подруга в Сургуті. А Тетяна довго-довго була в Італії, але зараз вона тут. Вона тут будувала великий дім. І тепер, ну, вона ще до початку війни приїхала. І зараз каже, що не хочу їхати ні в Італію, нікуди не хочу. Хочу бути вдома, на що я це все строїла. Син у неї трошки старший, ніж моя Віка. Там, якщо я не помиляюся, то років два в їх різниця. Бо ми як працювали ще у кондитерському цеху, то діти були малі і трошки-трошки... У неї був син старший, ніж Вікуся в мене. Син зараз в неї воює. Він захищає нашу рідну Україну. Недавно, ну, якщо я не помиляюся, то він знову поїхав. Бо він був тут, у нього була контузія. Лежав у лікарні. Ну, я зараз до неї приїду. Я думаю, що... Все там вже з'ясую, точно. Що, ці два дні в нас тихо. Ну, як тихо? Повітряні тривоги тривають, звісно. Нам кожного разу кажуть, що не нехтуйте цим, ідіть в бомбосховища, треба себе, як то сказати, вже не знаю, бережіть себе. Ну, ой, я із тих Васій, що нікого не слухають. Все, я кажу, в наш перший поверх, нічого, щоб там не було. Будемо сидіти у коридорі, хуже не буде. Ну, якось так. Хоча, звісно, та ракета, ті дві ракети нас налякали. Ну, нічого, я думаю, що... Ой... Новини зранку, це страшне. Сьогодні восьме. До речі, ну, влог буде завтра. А поздравляю вас сьогодні. Сьогодні поздравляю всіх матусь, бо сьогодні свято, сьогодні день матусі, день мами. Мене Вікуся поздоровила, я її поздоровила. У нас група є всі наші. Там ми всі, всіх є діти, всі поздравляли один одну, скажімо так. І ой, у всіх чатах, Боже, сьогодні все горить. А ще ж сьогодні день пам'яті загиблих. Вся Європа, це не можна назвати святом. Це в Росії з 9 травня зробили свято. Ні, це неправильно. 8 березня ми пам'ятаємо. Я сьогодні багато слухала. Ще є живі люди, які приймали участь в тій страшній великій вітчизняній війні. І це... І те, що вони зараз... Ой, пережити тоді от, і зараз... Знову побачити оцей фашизм, оцю всю... У мене немає слів. Боже, там жіночка, я вже не знаю, бабуся, да, бо їй 96 років. Вона була снайпером. І каже, зараз мені здається, якби я взяла гвинтівку, то я б стріляла. Бо це хуже тих фашистів, які були. Це такі, знаєте, вже... Ой, у мене нема просто. Я
ну, не хватає в мене тих слів, щоб от сказати, ким їх можна назвати. Я кажу, гидота, та і все. Фу. Нічого. Всі будуть відповідати. Всі. Не вилазимо з тіктоків, з ютубу, з фейсбуку. І як дивлюся, що ще знаходяться люди, які щось там підтримують, це жах. Навіть вже, навіть росіяни вже зрозуміли. Я сподіваюся, що зрозуміли. Ну, не всі це точно. Далеко не всі. Але ж потрошку вже доходить. Добре, я не буду довго балакати. Зараз заберу товари для уліточок і потім поїду до Тетянки. Зустрінемося там. Так, я приїхала. Подивіться на цю красу. І воно моя Тетяна з собачкою. Отак. Все, йду, йду в гості. Так, дивіться. Я сказала, що я взяла вдома. Каже, картину отут зняла. Того, що готувалася к захвату руського міра. Подожди, так, посмотри. Ну, красота. Освободители прийдуть, поснімають мені все. Красота. Эту люстру французьку, ти що, у мене, блядь, серце не на місці. Потом, ну, это я уже так позапечатывала все. Так, знаешь, так, каміни, каміни тут у неї. Боже, боже, яка краса. Так, ну, трошки, каже, познімала, бо готувалася к приходу руського міра. Так, до речі, Тетяна в нас росіянка, щоб ви знали. Але ж вона правильно каже, незалежно від того, хто ти по національності, ти все одно українець. Прямуємо далі. Так, туди буде, о, сходинки туди, о, ладно, ми туди... Пізніше підемо. Так, ну тут зеркала, ото я там пішла. Так, що це тут на останнє? Ага, це тут ванна, туалет. Оце таке, так? Ванна, туалет, стиропральна машина, душова кабіна. Боже, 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 Таня, коли... Труси, пожалуйста. Коли це... Ой, звиняйте, так, труси не будемо, труси не треба. Так, труси не треба, тут, тут все дуже гарно. Все там Тетяна біга, каже, не знімай мене, не знімай. Ладно, не знімай, не буду. А що не знімай, знаєте, що не знімай? Каже, що наїла сала багато. Так, кухня, кухня, кухня. Не в той формі, щоб зніматися. Боже, яка світла, гарна кухня, вообще. Так, вообще, боже, красотище. Любаша, в тебе не була тут? Ага, значить, Любашечка наша подивиться все у моєму влозі. От так. Так, от так. Ще. От так відсюди. Я 35-36. Так. Так, переходимо далі. Переходимо далі. Це у нас що таке? Спальня. Так? Це твоя спальня? Ні. Ні? Це була маміна. Это было, ага. Ну, тут, это первый этаж, это мама... рассчитан на пожилых людей. Боже, гарно. Тут мама жила, але зараз ніхто не живе, так? Ні, живуть. Живуть? Валера. А. На своїй полторі мої бігають. Син, син тут зараз не ходить. Так, біла шафа, все біле. Все гарне біле. Мені дуже подобається, коли все в білому кольорі. Так, і тут усе, так, я кручуся, боже, це, мабуть, так зразу все не покажеш. З кімнати в кімнату, я тут ще сама заблужуся зараз. Хто там отут такий бігає, гарнюсінький, моя жайка? Ну, така собака красива. Ну, така красива собака. Тетяні подарували собачку, вона тепер грається. Так, Таня, я не знаю, я не в ту сторону, мабуть, іду, так? Чи в ту... Ага, так, йдемо вгору. Так, йдемо по сходинкам. Боже, які гарні сходинки. Зумасить. Це що, мрамор чи що воно таке? Квіти гарні, боже. З вікна це тут як... О! Так, то бачите, оттуда я йду.
Отак сюди підіймаюся. А ти мене проважаєш, да? Так, супроводжує мене. Так, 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 так. Таня бігає і бігом все вбирає. Не треба вбирати, тут хіба що... Так, а туди бачите, там ще буде один поверх. О, Тетяна, звісно, ти картини ховала від руського міра. Бо розкулькурювати прийдуть. Це, щоб побачили оце таку красу, оце все, Боже. Це ж стільки треба було строїти. Так, дивіться, це я так думаю, що основна кімната велика. Вікна, вікна, дуже багато вікон. Квіти, вікна. Так, Тетяна щось у нас шиє. Я тебе не знімаю. Бачиш, ховається, ховається. Каже, не знімай мене і все. Боже, які гарні картини. Ой, Боже, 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 які гарні. Тетяна, ти взагалі. Звісно ж, ти боялася, що до тебе зайдуть. Да, там лучше ще. Так, мельком там вона стояла, бачите. Так, це у нас що? Це в нас спальня. Це в нас спальня твоя вже? Твоя? Ні. Боже, ще не твоя? Ні. Я думала... Не... Тут був платі. Извините, я паутину знімала. Боже. Гарна спальня, але я не знаю, хто тут живе. Боже, Таня... Це внучка. А, внучка тут у неї живе. Це внучка. Так, Таня, я теж була для внучки строїла кімнату, але тепер там чоловік живе. В сиреневом цвіті тепер. Я вже не знаю, як сиреневий цвіт. Так, ну що, все біле, знову все біле. Шафи білі під потолок. Тут ой, теж картини. Картини дуже гарні. Ну, це гарна, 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 дуже гарна кімната. Боже, Таня, я не уявляю собі, як у це все прибирати. Нічого. Це страшне. А ти що, по кроватям бігаєш, так? Бігаєш по кроватях? А що, я куда? Зря тренувалась в Італії? Ага. На уборках? На тренуваннях. Ага, так бачите, натренувалася в Італії на уборках, а тепер... Ой, Боже. Так, піднімаємося вище. Вот это моя. Ага. Вот это моя. Так, а я ж туди не заходила ще. Це моя роздівалка. Так, во. О, накінець-то я дійшла до Тетяниної кімнати. Оце її кімната, бачите? Так, так. Ну, пусть мене звільняють на воєнне время. Лія, бляді, отут. Воєнне. Каже, яке там... Та... Боже, я не знаю. Я не знаю, коли це все можна прибирати, як це все можна... О, ага, отака шафа, так? От така шафа, бачите? Відчиняєш отак двері. І заходиш до шафи. гардероб. Таня, коли це ти все носиш, скажи мені оце все. Таня, вигрісти, вибрісти. Вигрісти, каже, так. Я вже повигрібала все, що могла, бо люди приїжджають, а носити нема чого. Так, так, все, я все побачила, Таня. Чи ще куди я буду йти? Ну, там. А, і ще ж я не бачу, ще одна, це тут. Ага, тут у нас ванна. Ну, краса. Є там. Так. Ну, туалет не обов'язково. Пісюар теж не обов'язково. Так. Все таки в білому кольорі. Все дуже добре. Дуже гарно, дуже гарно. Так, ну що, кінець екскурсії. Пішли ми пити каву. Так, оце мені підказує оце мале, що ще один поверх. А я вже каву зібралася пити. Тут ще один поверх. І я йду ще на один поверх. Тут повертаємо. Так, Таня казала, не знімай мене, не буду. Постою тут, бо вона стоїть у такій позі там, що знімати не треба. Так, ти мене чекаєш, як його звати? Льолік. Льолік. Льолік, то тобі ж треба ще болік, щоб був. Льолік, ти такий Льолік.
Так, все. Заходь. Таня пішла, я вже йду. Тут, каже, в мене бардак поки що, ну то таке. То таке. Так, а що це за двері, куди це? Ванна. І тут ванна? Туалет. І ще один? Так. Боже, ще один туалет. Я не знаю, це скільки у вас тут збиралося жити людей? Угу. Так. Далі йдемо. Боже, яка кімната, дивіться, це. О, це мені. Так, привіт, кому кажу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, от так у нас усі. Як це називається? Угловий потолок, чи як це грамотно сказати, я навіть не знаю. Таня там забирає все. Так. Так, боже, чого тут тільки немає. Смотри, посуд. Я рекламирую. Давай. Реклама. Только пыль пускай на пыль не смотрят, потому хорошо, что ты сама пыль, знаешь. Вау! Это специально я сделала все места свободные. Не стала стенку закладывать, ага. А взяла вмонтированные такие, сделала вот такие вот. Ага. Комод сделала вмонтированный, так. И вот эти вот шкафчики для посуды. Ой, Таня, я на оце все дивлюся і думаю, це ж його періодично треба протирати. Таня, я не знаю, коли я його 2 роки назад, коли виставляла, протерла і досвідусь. Ну, Таня, мене нету практично. Ні, ну воно ж герметично закрите, в принципі, то чу ж туди пилюка буде від. От це тільки недавно перебрався Влад на цей етаж. У нас цей етаж був хозяйственний. Влад у нас хто? Влад – це мій внук, він сидить за столом. Влад – це внук, понятно. Так, внук величенький, крупний. Подіум? Да. Так, вижу. Я завжди говорила, часто вспоминала. Помніш, я розказувала, говорю, дівчинки, мебелі не буде, буде ковер, буде те саме, і будемо жрати по-казахски на коврі. Ну, а тут я так вирішила. Ага, що там воно буде, да? Там буде, ні. Сначала все же интересовались. Планувалося, що там будуть сидіти. А я говорю, будемо нанимати музикантів і будемо гудіти, тут ж нічого не було. Так, я тобі скажу, що там, якщо музикантів поставити, то тут можна і свадьбу згуляти. Ну, ні, тепер я вирішила, музикантів ні. Ні, музиканти не будуть? Ні. Що буде в нас там? Кровать буде, Влада. А там кровать буде? Да. Не кровать, а диван, матрас хочу заказать, только не знаю где. Так, Влад зараз у тебе живе, я так розумію. Не мучиться на этом диване, а? Влад каже, зараз у тебе живе, так? А он все время живет здесь. А, да? Да. Ага, я. Пішло. Так, пішли далі. Разве я его могу отпустить? Да. Владик, встань. Привет. Привет. Вставай. Знакомься, это моя подруга. Ага. Владик встает. От так. Ого, ти, Боже мій. Владик, який зріст. Ну, уж извините, потому что, Таня, еще ничего не доделано. Хотя все есть, смотри. Та я не знаю, ничего себе не доделано. Ты вот даешь. Это вот плита. Я уже привезла. Духовка стоит на веранде. Угу. Вот запакованная. Угу. Ой, меня зовут. А! Ага. Иду. Так. Боже, я не знаю, тут все просто камерою не охватити, але отак от начебто відсюди можна видно. Так, я вже йду донизу. Ой, тепер зворотня дорога, хоч би не заблудитися, бо 3 етажі, розумієте, так? Так, йдемо донизу. Боже, каже... Приходь до мене на каву, та тут за день хату не обійдеш. Так, бачите, це на 2-й поверх я знову спустилася. І зараз йду униз. Іду таки униз. Десь Льолік збіг, то він мене супроводжував, але ж збіг. Так. А ще ж ми на дворі не були, там же ж, мабуть, ще й на дворі
Тані ще тут працюють, бачите, який забор, а там далі ще, я так розумію, що недостроєне трошечки, недостроєне, чи там у неї, а, тут у неї городи, я так розумію, городи, так, там, мабуть, планувався виноград, але він, мабуть, засух. Так, а це щось таке літнє, мабуть, літня кухня. Чи літнє житло якесь явно. Так, там була велика собака, але сьогодні казали, її забрав, чи син забрав, чи щось таке, я не зрозуміла. Це, мабуть, якась кладовка. Зараз Таня прийде. Так, отак, отак, може, увесь дом хотіла зняти, щоб увесь був. Ну, всі три поверхи. Таня, я тут. Ти, малявка. Так, так, так. Балкони, балкони. А там, це ж там оттуда ще вихід на балкон був, це я не виходив. Ага, я ще на балкони не виходила. Там балкони, бачите, балкони як зроблено. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Боже, я собі не уявляю, як за оцим всім хазяйством можна, дивіться, то балкони, я туди ще не виходила, як оце все можна одній жінці, в неї точно немає домашньої робітниці, немає точно, я точно знаю, і оце все, ой, ой, я, мабуть, не хочу такий великий дім. Ти, Льолік, привіт. Льолік, ти тут не блукаєш по хаті по цій? Ні, не блукаєш, вже все вивчив? Ох і Льолік, ох і Льолік. Я вже вдома, але, бачите, вділа ту маленьку кофточку. Боже, Кеті. Тому що на дворі тепло. А у хаті чомусь все одно холодно. Так що я отак закуталася. Улюблений мій Еш. Ковтиночка Еш. Не знаю, дівчата вже, мабуть, до дирок зносили ці ковтинки. Чи олімпійчки, чи як їх там назвати. А я ще ношу. Ну що, звісно, я не знімала, як ми там пили каву, про що балакали. А балакати, я вам скажу, було про що. Тому що ми дуже-дуже давно не бачились. Ну, років з 10, то це точно. Бо Таня живе в Італії. І сюди приїжджає, строє, робить. Ви бачили це. Кажу сьогодні на з Вікою балакаю, кажу, як на українській мові буде творець. Вона каже, палац. То хіба то хата, то палац. Ой, дуже гарно, дуже. Я просто, я не думаю, що нас Любанчик зараз дивиться, наша Люба, побачить, яка у Тані гарна хата, скажімо так. Ой, але ж я чесно кажучи, не знаю. Мабуть, я не хотіла цього всього. Я прийшла додому, думаю, Боже, тут три кімнати, і з цим пилосмоктувачем бігаєш по хаті, і там шерсть, там те, ну стільки, мені здається, що, ну, вбирати не перевбирати, а тут отака доміна, ну це ж, ну, Боже, а ще в неї огород, і там і картопля, і всякої зелені вона насадила, ну, трудяга, трудяга, от яка вона росіянка, чисто українська жіночка. Отак от. Танюшка, якщо мене дивиться, зараз то сміється. Ну так, знаєте, як вона це все будувала, то були батьки ще живі, і весь цей поверх був, перший поверх. Там повинні були жити мама з папою, але батьків уже немає. Вони дуже допомогли, вони продали свою хату, там була в їх, все вклали сюди. Ну, так планувалося, що буде син з жінкою, з дітьми жити, і всі
Ой, Таня пахала, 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 і зараз приїхала, вона тільки 11 лютого приїхала. І зараз її чоловік Віталій дуже її дуже просить, що їдь, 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 їдь сюди, повертайся. А вона каже, я не можу це все покинути. І взагалі, бачите, там вона і картини познімала, і, в общем, ой, мені хтось телефонує зараз. То Ларісочка моя телефонувала, бо вона мене там платтячко мені шиє. Сказала, що прийде на тренування. Так. Ах, так от, повернемося, Таня. Тож я сміюся з неї, кажу, що ж ти оце картини поскладала, оце все поскладала. Ну, якщо вже прийдуть ті довбані рашисти, то щоб їм, щоб зразу отак забирали. Вона каже, Таня, я заміную нахрен оцю хату, оцей весь, оцей замок, чи як там він, палац, і не дай Бог, якась зараза сюди переступить своїми грязними лапами, я все зірву. Просто, просто, нехай все горить синім пламінням, але ж це нікому, нікому не дасть. Ну, я її розумію. Коли ти вкладаєш все життя, от, ну, я не знаю, в цей комфорт, в це... Ой, щоб нарешті жити, як кажучи, ні в чому не нуждаючись. Ну, і потім отаке трапляється. Ми, Боже, обговорювали, як собі можна уявити у тих наших селах, у багатих містечках, як Буча, як Ірпінь, як де отакі, отакі дома, отакі. Ні. Не те, щоб там перекошені якісь хатинки, а отакі дома повзривали. Як цим людям це можна пережити? То вона і каже, краще я сама це все підірву, але нікому це не достанеться. Так, мені здається, що в мене буде довгий дуже влог. Так, де оте ділося? Що ти там лягла, щоб себе в зеркало бачити, так? Бачите. Все. От такий у мене получився. Це я почала знімати, ну так, в середу. В середу нас бомбанули. Потім четвер, оце все поїздки всі вчора. А, до речі, сьогодні 8. Так, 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 сьогодні 8. Завтра 9, не знаємо, що очікувати. Ну, сподіваємося на краще. Всім пока. Чи там, дякую. Я, знаєте, як я люблю казати? Чао, какао. Все, до зустрічі.